парламент повинен виконати свою ключову функцію. Встановлення справедливості через прийняття закону, який дає можливість конфіскувати арештовані урядом, який я очолював, 1,5 мільярда американських доларів, які були вкрадені з державного бюджету України, виведені на 42 офшорні компанії, які не мають власників, окрім людей, наближених до Віктора Януковича. Ці кошти зараз знаходяться в державному ощадному банку у вигляді грошових коштів та державних цінних паперів. Відповідно до рішення суду і рішення уряду попереднього, вони арештовані, і вони повинні бути звернені до доходів державного бюджету. Президент України підтримав публічно двічі позицію щодо необхідності прийняття даного законопроекту. І мене турбує поведінка фракції блоку Петра Порошенка, коли президент звертається до своєї фракції, а фракція дає тільки половину голосів за прийняття закону про встановлення справедливості і конфіскації активів колишнього режиму. Це непристойно. Я думаю, що необхідно в найкоротші терміни, щоб президент дав не просто вказівку своїй фракції, а зустрівся з фракцією, і український парламент накінець-то прийняв законне і справедливе рішення, що дає можливість конфіскувати 1,5 мільярда і направити цих 1,5 мільярда на ті соціальні виплати, які пропонує наша фракція. Нагадаю, 50% з цієї суми направляється на національну безпеку і оборону. Це Міністерство оборони, це Національна гвардія. 50% грошей йде безпосередньо для українських вояків. Іншу половину наша фракція пропонує віддати як соціальну допомогу для 9 мільйонів громадян України. 6 мільйонів пенсіонерів, які отримують разову фінансову виплату у розмірі 1130 гривень. І 3 мільйони бюджетників. Це вчителі, лікарі, які отримують так само разову виплату у розмірі 1400 гривень. У мене є припущення, чому даний законопроект не голосується. Нагадаю, що ці кошти знаходяться на рахунках 42 офшорних компаній. Чим довше не голосується цей закон, тим більше шанси того, що за сценою проходять переговори, і колишні представники режиму переоформлюють ці кошти з одних офшорних компаній на інші офшорні компанії. З тією метою, щоб потім через рішення чи українських судів, чи міжнародних судів вивести ці кошти за кордон, і український народ не поверне гроші, які були викрадені з державного бюджету. Тому питання номер один – це невідкладне голосування за закон, який дає можливість конфіскувати 1,5 мільярда доларів і відправити їх безпосередньо до доходів державного бюджету. Цей закон дасть можливість і надалі конфісковувати кошти, які були так само вкрадені через корупційні діяння попереднім режимом. Це питання політичного авторитету і коаліції, і в цілому української влади. І це питання виживання країни на 2017 рік.